Вона дуже любила цю пісню. Тамара Гварцетелі розплакалась на сцені. Артистка згадала покійну матір з Одеси та виконала українську пісню Юрія Рибчинського та Ігоря Поклада «Скрипка грає». Ви знаєте, що моя мама із Одеси, вона дуже любила цю пісню. Я хочу її виконати. У матері Тамари Гварцетелі після вторгнення Росії в Україну не витримало серце. Зупинка сталася на 83-му році життя. Зупинилося серце матері Тамари у Грузії після того, як її рідну Одесу обстріляла ракетами Російська Федерація. Сама ж Гварцетелі зверталася до лікарів, аби пережити цю втрату. Вона дуже любила цю пісню. Для меня это особый концерт после ухода мамы. И я не могу молчать, и этой музыкой будет сказано все, что меня волнует. Что меня будоражит, что меня не до конца убивает. Ты умоляешь, чтобы они перестали делать ужасные вещи. В жизни ценна только любовь, мир и доброта. Скрипка грає, плаче гірко. Під час виконання Тамара Гварцетелі, народна артистка Грузії, тренер «Голос України», не стримувала емоцій. Час від часу вона витирала сльози. У Молдові Гварцетелі показала, як відчуває себе українська душа. До кохання гасне зірка. За тобою йдуть люди, які хочуть тебе слухати і остановити все ужасне, що відбувається. Музика і спасає, і лечить. Нагадаю, після повномасштабного вторгнення РФ в Україну Гварцетелі виїхала з Російської Федерації. Співачка працювала та проживала в Росії 30 років і навіть отримала подвійне громадянство РФ та Грузії. Пропагандисти почали бити на сполох і вимагають визнати її зрадницею і забрати громадянство. Та, схоже, Тамара зробила чіткий вибір, адже матір не зраджують, як і свою батьківщину. Ерті твоя аквар тпіліщівар. Ეს თქვენი გადაწყვეტილება. Расакурели. Дер. Არის ჩემი სიმღერის და ჩემი ანუ მუსიკის დრო არ არის მთლიანად. Თუ შეასრულებ, გახვალ და იმღერებ რეკვიემს, ალბათ მარტო ამით შეიძლება. კონცერტზე, იმიტომ რომ დაიწყო ეს სპეცოპერაცია. Спецоперация с Эдзахит? Ара, ом с Эдзахит. Пусть на земле исчезнут войны, да будет песня соловья. Тамара Гварцетелі за місяць після вторгнення назвала речі своїми іменами, коли виїхала на територію Грузії. Всі мої родичі з Одеси. Гварцетелі також скасувала всі концерти у Російській Федерації. За словами Тамари, початок особливого бою став для неї поштовхом. Події вплинули не тільки на її настрій, але й на самопочуття. Через це на самому початку війни вона не змогла виступити на святковому концерті в честь Міжнародного жіночого дня. За словами співачки, вона не хотіла залишатися в Росії і не відчувала сил на концерти. Натомість хотіла залишитися з мамою. Мама Інна Вольфовна народилася і провела юність у Одесі, мала багато зв'язків з Україною, тому близько сприймала війну і страждання українського народу. Тоді співачка зазначила: «Моє коріння в Одесі, моя мама і це місто пов'язані десятками ниток. Вона може говорити про кожну вулицю. Мама часто плаче від цієї новини про війну, мені теж хочеться плакати». Я страдаю, переживаю. Це колосальна боль.
Так коментувала вторгнення Російської Федерації в Україну Тамара Гварцетелі ще у 2014 році в інтерв'ю «Світському життю». Співачка заявила, що протягом усіх останніх подій вона переживала за Україну. Після грузинських подій я хвилювалася за Україну і була там, коли ніхто не міг уявити, що це шоу триватиме. Звичайно, я була з усіма, всі ми люди. Це наша біографія, це наше життя. Сама співачка тоді проживала у Росії. Я належу до тих людей, яким дозволили мати подвійне громадянство. І російське, і грузинське. Це тільки кілька людей мають таке право, пояснила вона. На запитання про те, як вона переживала події 2008 року у Грузії та чи скасувала концерти у Росії, Тамара відповіла: «Звичайно, я хвилююся за Грузію. Це великий біль. І час може не вилікувати, а якось залікувати рани. У той період, 2008-му, у вересні-жовтні, ми скасували 20 концертів Росії за моєю ініціативою. Тому що я не знала, з чим виходити до глядача і що йому говорити, ким би він не був, грузином чи росіянином. Це неважливо, якщо тобі нема чого сказати. Тоді я не мала слів. Не вважала, що мої пісні такі необхідні. Дала собі час пережити це у собі, а потім вийти і сказати, звернутися до жінок». І зараз я до них звертаюся, тому що ми, жінки, більше за всіх не хочемо, щоб воювали, щоб страждали наші діти. Я не мала сил звертатися до чоловіків, призивати їх до чогось. Тому я зверталася до жінок. Тому я хочу, щоб все скоріше скінчилося і був мир, сказала Гварцетелі ще у 2014 році. Дайбада деда. Деда чем я одеселі, ехла тирис хшират. Та маму Тамари уже не повернути, як і тисячі українських дітей, жінок, чоловіків, літніх людей, яких вбила війна, розв'язана Російською Федерацією. Не лише, знаєте, фізичні втрати, а ті втрати емоційні. Когось зупинилося серце, хтось не витримав. «Мама, це подія в моєму житті», – казала Тамара. «Мабуть, вона хоче, щоб я продовжувала жити, співати і ще якийсь час бути тут. Мама, це більше, ніж може дати будь-який родич. Немає навіть слів в жодній мові, які б могли висловити мої почуття». Слава Богу, слава Україні і слава ЗСУ. Підтримуйте армію, підтримуйте українців, підтримуйте один одного. Цей сюжет підготував Ростислав Калацинський. Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі. Україна обов'язково переможе.